Цей лаборатур нас зібрав нічого написано, що цей лаборатур не символ де Ладхе, Ладхев, Ладхев, Даніел, Гапія, Лука, Дрока. Лука, Дрока, Даніел, Гапія. Цей лаборатур, Вікторія Сович, Мухаммед, Абдулла, Абдулла. Та цей кнопку, там подаємо і за 4 континента. La ciencia de la ciencia un poco. Se ha hecho un poco de la sombra de Soa, Hrvatska Soa, Viktorija Sović, bravo. Number two, Karol Janas, Dimitri.
Michelle es un dinero todo para el primero. Подписываемся на канал, ставим лайк, обязательно комментируем. Всем спасибо за прошлые лайки. Всего хорошего.